пропозиціям, які вами затверджено. Тобто ж після 12 години ті, які будуть підходити, вони не пропускаються однозначно. А ті, які пройшли оформлення, їх необхідно є до цілі. Є таке пропозиція. От смотрите, вже практика ж є в боротьбі з подібними мероприятиями. Значить, ті, які на сьогоднішній день, от на сьогоднішній день затаможені, проходять. Мы их выкинули. На эту минуту. Ну, потому что они товар не вернут. Сейчас три представителя водителей собирают документы. Те, которые затаможены, те, которые не расходятся. А сколько вот из этих 100? А мы сейчас все определим. А сколько? Все? Группа, кто знает? Да, три. Где водители? Только не тарахти. Один говорит. Один говорит. Я вибачаюся. Один сказал, говорит. Поступила такая информация. Те, что кто затамаживается до 20 числа, те будут пропущены. Тому таможня после 20 числа уже не должна была выдавать документы. Чему мы поехали? Чего мы поехали? Мы стоим уже третий сутки. Ми думали, приїдемо і вернемося назад. Після 20-го ніхто не збирався з нас їхати. Значить так, у кого є таможені документи, у кого затаможений груз, хто пройшов, всі... Ну, я зрозумію. Ви поняли, так? Да? Весь пакет. Весь пакет документів, збираєте їх от здесь от і вистраюєте. Ого, водителі всі? Конечно. Хвилиночку, я просто хочу... Давайте. Ви спросили мого совета, водителя. Всіх водителей там більше 100 машин. Не Нічого можемо. Давайте пар... Партіями. Готовьте партіями. Партіями. Сколько машин? По 15? Почекайте, почекайте. Не поспішайте. Всі знали, що 20-го буде все заблоковано. Ну, ми ще п'ятницю приїхали. Що вам сказали? Як вам сказали? 20 число, 12 годин. Все заблоковано. За 10 днів. Там сидять наші побратими. По тюрмах все це. Я розумію, що у вас тут діється. Ну, я 3 дня знаю. У мене теж племінники там їздять. Я не знаю, хто у вас. Я знаю, хто там нас сидить. Розуміло. Можна ще один вопрос? Поки що нічого ми не вирішили. Я вот со среды здесь стою, мой брокер должен был документ принести. И вот три дня стоит первым вот возле шлангбаума. Мой брокер мне подвел, документы не принес. Я три дня стою. Я слышу, кого нами стою. Я в России не везу. У нас люди сидят там, люди сидят. Я кого не везу, только... Твой брокер, а у нас там люди в тюрьмах. Разворачивайся первый и езжай туда. А на дом Юрсан Мамады. Ты не Татарладан Юрсан? Я Татарладан, я же... Все мага телефон очка найдем, да? Я Ахтем Чайков, Али Асанов, Мустафа Дегерменджи, Олег Сенцов, Александр Кольченко. Нахер твои арбузы? Убирай. Вы Крымдағы халықтарының... Крымдағы халықтарының, оны дұшыны. Оны дұшыны. Оны дұшыны. Говори, говори, хорошо. Арбузы, вату. Послушайте, ситуация тут не стільки стоит, как пару фур. Стоит ситуация в том, что у нас зараз дивиться вся Украина. Якщо зараз когось пустить, повірте, нас розмажуть в пух і прах. А там стоять російські ЗМІ і будуть казати, що ми займаємося контрабандою, одних пускаємо, других не пускаємо. Це ми завтра будемо розбиратися з прикордонниками, це ми з митниками. Я говорю відверто про всіх і на камери. Скільки, яка кура, скільки коштує, ми це знаємо. Ви знаєте, ви мовчите, бо вам потрібно працювати, вам треба годувати дітей. А все це працює на окупантів, які знищують наш народ. От і все. І це на всю камеру йде. Прикордонники, митники, водії і брокери. Досить. Розворачуйте. Всі розвертаються. Хто мені заплатить за машину? Ваші проблеми. Ваш брокер. Ваш брокер. Я покажу, де каса. Я вообще тут есть. Тогда на дуже лояльно тогда, тогда, значит, немножко Ми не зможемо відвернутися фізично просто. Значить, убирай там. Сейчас Гайцов. Пожалуйста, освобождай площадку. Вызывай сюда гаишников. Куда? У меня нема за что ехать. У нас есть государство чинить. У нас же есть государство. Я тебе выдал документ.